Перерізав горло та втік. Вбивство сталося біля аптеки на вулиці Ільфа і Петрова. 34-річний чоловік загинув від трьох ножових поранень у шию, живіт і спину. Поліція оголосила в розшук підозрюваного ще 16 січня в день вбивства, але так і не змогла відшукати зловмисника. За даними правоохоронців, у скоєнні злочину підозрює Дмитра Кружиліна, активіста, раніше засудженого за грабежі та розбої. Уродженець Луганської області є головою громадської організації «Клевер» і відомий у патріотичних колах Одеси тим, що кілька разів відправляв допомогу на Донбас. Крім того, чоловік брав участь у прокурорському майдані навесні 2019 року. За словами його знайомих, до переїзду в Одесу Кружилін відбував термін у місцях позбавлення волі. Минулоріч підозрюваний у вбивстві прославився нападом на СММ-менеджера партії «Шарія» Данила Журавського. Однак після інциденту був відпущений під домашній арешт. В августе 2005 года на него поступило заявление о том, что неизвестное лицо путем открытия окна проникло в дом заявителя, откуда совершило кражу личного имущества на сумму 3875 гривен. В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий по данному факту было установлено, что кражу совершил гражданин Кружилин Дмитрий Геннадьевич. Ровно через два месяца все еще находящийся на свободе Кружилин Дмитрий Геннадьевич совершает еще одно преступление. 20.10.2005 в дежурную часть Краснодонского РУ УМВД поступило сообщение о том, что гражданка Доценко, проживающая в городе Суходольск, трое неизвестных открыто похитили 20.10, то есть в этот же день у нее мобильный телефон «Сименс». У своїх соцмережах Кружилін займає проукраїнську позицію та виступає проти чинного президента України Володимира Зеленського. Деякі прихильники чоловіка вважають, що він не здатний на вбивство і оцінюють те, що відбулося, як самооборону. Щоправда, це не заважало йому бити свою колишню цивільну дружину Вікторію Назарову, яка неодноразово скаржилася на побої у Фейсбуці.